Привиявлені противника знищувати за командою. Прийом. Мінометна батарея висувається на позиції. Розвідка виявила ворожий десант. За легендою навчань, він висадився у полі неподалік білоруського кордону. На розгортання мінометів у бійців лише кілька хвилин. Ми можемо, в принципі, розложитися, ну, за хвилини-дві. Борис – доброволець. Він підприємець, а тепер командир міномета. Жартує, раніше влаштовував фейерверки в Буковелі, а тепер на Поліссі готує ворогу салют 120-го калібру. Це 120-й міномет. Він для того, для знищення противника, тобто піхоти, десант. Такий, як танк, для нього не під силу. Прицільна дальність 6800, що можна чітко попасти. При хорошій погоді і цьому його можна запустити на 8 кілометрів. Зброя хоч і не нова, але надійна, кажуть бійці. Головне – маневрена. Бистро розбирається, бистро зложується. І мобільний, тобто можна з одної точки застрілявся, переїхав на іншу, з другої застрілявся. Завдання мінометників – вогневе ураження противника. За тим, як діють бійці, командири стежать з-під землі. Усе на моніторі. У небі працює наша аеророзвідка. Десант, грид, який рухався грид, в сторону грид, даного грид, ротного опорного пункту грид, наткнувся на вогневий на вогневе ураження і грид, відступив. Зараз він підрозділами грид, буде грид, оточено і буде знищено. Таким образом ми беремо даних в вогневий мішок і будемо наносити максимальні втрати. Після бою кілька ворожих десантників все ж уціліли і заховалися неподалік у лісі. На зачистку території вирушили бійці сил спеціального призначення. Сергій служить у Нацгвардії вже 10 років. На цих навчаннях, каже, жоден умовний окупант не вижив. Запевняє, так буде і з реальним ворогом. Зараз вже, можна сказати, війна таких технологій. Маємо квадрокоптери, і завдяки ним ми здійснюємо аеророзвідку, виявляємо противника. І тим самим вже розуміємо, як краще нам до них підійти, так, щоб це було безпечніше для нас. Як ніколи, з початком війни, ми усвідомлюємо це, що це, в першу чергу, це наше життя. Ці спецпризначенці вже були у гарячих точках. Тепер ними підсилили північний кордон. Бо у Білорусі ворог все тягне зброю та техніку до нашої межі. Вони розлютили, ну, не той народ, котрий вони могли під себе загарбити. Це наша батьківщина, наша земля. Ми у себе вдома. То вони приїжджають, а ми у себе вдома. Тому за нами правда. Бійці не припиняють тренуватися, відпрацьовують різні сценарії відбиття нападу. Військовослужбовці постійно, цілодобово знаходяться на чергуванні. І всі вогневі засоби, які готові відповісти. Є всі зразки озброєння, від стрілецької зброї до артилерії. До 10 хвилин і вогонь відповідь буде. Кордон на Рівненщині під надійною охороною, підтверджує командувач об'єднаних сил. Ті сили, які зараз є по відношенню до сил противника, зараз достатньо. У випадку зростання загрози, то так само противник, якщо наростить ці сили, так само і ми маємо наростити ці сили. У Генерального штабу є такий резерв, і він передбачений нам для посилення, щоб ми не пропустили ворога і надійно обороняли доручену нам операційну зону. Поки з боку Білорусі відпрацьовують наступ, наші захисники шліфують оборону. Хлопці готові, хлопці в гарному гуморі і налаштовані на перемогу. Хай приїжджають, їм тут буде гарячий прийом, ми їм все влаштуємо. З вірою у перемогу та Збройні Сили України. Ніна Коломієць, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».